Як каже давнє туристичне прислів'я, коли ти вибираєш місце подорожі, ти повинен вибрати саме дальнє місце, яке ти можеш собі дозволити. А те, що ближче, ти ще вспієш. Тому ми вирішили в цей раз дозволити собі прям таке неблизьке місто. Поїдемо в країну, яка називається в Європі дуже красиво Монтенегро, а по-українськи Чорногорія. Нам обіцяють гори, нам обіцяють море, нам обіцяють кучу вражень, екскурсій і навіть рафтинг. Ну і для розуміння відстані традиційно обнуляю одометр. Маршрут я запланував довжиною в 1900 км. Їдемо через Румунію, потім в Сербію, а потім у Чорногорію. Ми приїхали на кордон, на паромну переправу. І хоч у мене повний порядок з документами повинен бути, но мінджую я останню годину страшно. Хоча мінджувати нема чого. Ну, не пропустять, в тюрму не посадять. Ура! Нарешті ми пройшли кордон. Чекали трохи більше 2 годин, так? Приблизно так. Пройшли 7 кругів ада, перевіряли повністю машини, документи. Коротше, по повній програмі 1300 гривень. Заплатили за паром і от чекаємо. Паром ходить раз в півгодини, тому чекати недовго. Ну ми вже на паромі. Так, от стоїть наша машина, ось Вікторія, а ото ззаді мрія усіх ухилянтів – Румунія. Ну і як казали фінські діти, папістофалі. Правда, пістофать тут тільки 9 хвилин. Оце весь шлях. Ночівлю я спочатку планував в районі Бухаресту, але із-за того, що кордон проходили дуже довго, ночівля буде десь в районі міста Браїла. Ну ми в Румунії. Я довольний був як слон. І зараз нам принесуть мічі. Одне з моїх найулюбленіших страв в Румунії. Це національна їжа, вона схожа чимось на ляля-кебаб, але воно таке пружне м'ясо і дуже сочне. Класно, мені подобається. Да. Ми оселилися в місті Браїла. Тут ми ночуємо, а завтра їдемо далі. Початок відпустки. А ось і мічі, як вони виглядають. Така дуже немаленька порція. Жінка нам сказала, та вони невеликі. О. 7 ранку. Ми ночували ось в цьому готелі позаду нас. Це таке придорожне кафе і плюс готель. Вартість нашого номера була приблизно 1600 гривень. В номері було все, що необхідно. Ліжко, шафа, туалет досить гарному вигляді. Сучасне все новеньке, класно. Мені сподобалось. Так, сьогодні плани у нас такі. Беремо курс на морське узбережжя. Далі все покаже нам кордон з Сербією, як буде проходити і чи потрібно нам робити ще одну ночівлю. Данило Валерійович, дуже модний чувак, чайлить по автобану, по румунському. Ось так виглядає автобан. Обмеження по швидкості ми маємо 130 км на годину. Більше можна? На 10 кілометрів. Можна більше на 10 км, тобто 140 їхати по цій чудовій дорозі. Ну і тут, як завжди, мені дуже цікаво, коли заправляються усі самі. На автобані ми зупинилися, куча народу, куча станцій, всі самі заправляються, і саме головне, вони за це платять. На цій станції на автобані толпа така, як у Макдональдсі. Куча операторів, куча людей, куча всього. Ну, ми зараз взяли кофе і їдемо. Ось Вікторія. Я вже їм дуже смачно. Він такий прикольний з сиром і солоний. І такий хрусткий. Коротше, дуже смачно. Мені прям дуже сподобався. Так, ми у Сербії. Ну, без пригод ми не можемо.
Тому ми не планували, але прийшлось з'їздити на годину в Болгарію. Навігатор запропонував скоротити шлях. Я не подивився, що конкретно він мені хотів надати за маршрут, і він завів мене в Болгарію. Ну, то таке. Але що можу сказати? Як кажуть в інтернеті, ось так виглядає кордон, коли в тебе сусід нормальний. Я на кордон між Румунією та Болгарією витратив, може, не знаю, хвилин з 5, а між Болгарією і Сербією, може, хвилини 2. Отак от якось. Зупинилися пообідати, знайшли тут в селі, в Сербії якийсь невеличкий ресторан. Що замкнено? О, блін, це облом. Спроба номер 2 поїсти. Ну, тут шансів, мені здається, більше, бо машин багато. Називається ресторан Калиба. Замовити їжу в сербському ресторані для нас стало неабиякою проблемою. Офіціант не знає російської, української, англійської. Тому на пальцях якось нам вдалося таки з ним домовитися, пояснити, що ми хочемо їсти. Сказали суп, м'ясо, там, ну, коротше, по-англійськи якось щось десь хтось зрозумів. Але, на жаль, інтернету тут Wi-Fi не було, тому замовили, що замовили. Сподіваюся, що все буде добре. Як тобі? Такий насичений бульйон і дуже мілко порублена говядина або телятина. Непогано. Так, ну, що у нас ще прийшло? Оце щось, оце ковбасиця і вішалиця. І салат. На чорногорському кордоні нас чекала ще одна проблема. Виявилось, що Вікторія тягає в машині штик-ніж від автомата Калашникова АК-47. У прикордонника чуть очі не вилізли, коли він це побачив, і сказав нам, що це дуже велика проблема. І для того, щоб він не оформлював офіційний рапорт, ми домовились, що я викину цей ніж у прірву. А так як кордон розташовано над ущелиною, я тут же це і зробив. В Чорногорію ми в'їхали вже пізно, тому оселилися десь в 30 кілометрах від кордону. І отакий вид нас чекав зранку. На обід ми зупинилися в Підгориці. Тут готують класну страву, яка називається плескавиця. Це такий собі фастфуд місцевий. Але ці гамбургери мені подобаються більше, ніж у відомих мережах. Житло я забронював у місті Тіват, і за 20 хвилин до нього ми зупинилися для того, щоб подивитися цей бомбезний вид. Це вершина відомого Которського серпантину. Отак от дико він виглядає, і я можу сказати, це тепер самий страшний серпантин, на якому я був. Ширина дороги там на 1,5 машини, тому якщо 2 машини зустрічаються, хтось один повинен виїхати на вузьку обочину. І все було нічого, поки мене зустріли туристичний автобус. Ви бачили, як люди по серпантину їздять задом, а я бачу, бо тут дуже вузенько і попереду є автобус, а ми їдемо назад. Ми і он там ще 2 машини. Але через півгодини з мокрою від хвилювання спиною ми приїхали в апартаменти, які я нам забронював. Усе житло в цій відпустці я бронював за декілька годин до заселення, так як час розрахувати тут було важко. Житло було розташоване десь у 800 метрах від моря, коштувало 60 євро. З балкона навіть трохи було видно море. Ну і звісно, перевдівшись, ми одразу побігли на пляж. Що там кажуть? Що там кажуть? Море? Мокре? Та як? Ну і локальне пиво, куди ж без нього. Сьогодні зранку ми замовили екскурсію на човні, обзорну по всьому Катарському заливу. А ось і наш корабель. Погода зранку була не дуже гарна, але був свій плюс – не було жарко.
Екскурсія планувалась довжиною 7 годин. Нам обіцяли показати усю Которську затоку і вийти в відкрите море. Ми вже не раз були на подібних екскурсіях і вони нам дуже подобаються. А ось одна із візитівок Чорногорії. Назву воно має Мадонна на рифі. Це рукотворний острів, який був збудований в 15 столітті на рифі. За легендою, острів побудували два моряка, які знайшли на рифі ікону, яка потім вилікувала одного з них від невиліковної хвороби. І тепер ця ікона знаходиться в цій церкві. І чисто по-християнськи за 2 євро можна зайти і подивитись на неї. Для тих, хто приїхав на великих екскурсійних катерах, вхід безкоштовний. Але ми все одно не пішли, бо людей настільки багато, що просто йде поток. Тим часом прийшов обід. Їжу тут готують прямо на кораблі, і як це не дивно, вона не коштує дорожче, ніж на суші. Опціонально до основної екскурсії можна було замовити поїздку у Блакитну печеру. Ми, звісно, цим скористувалися. А це ще одна візитівка Чорногорії. Фортеця Мамула теж знаходиться на острові. А ось і заїзд у Блакитну печеру. Хитрість цієї печери у куту падіння сонячного променя. Після заломлення він надає воді дивного блакитного кольору, а тіло, яке попадає в воду, починає наче світитися синім електричним відтінком. Це якась фантастична вода. Глянь, який колір. Останнім пунктом екскурсії є відвідування міста Херцег-Нові. Це крайнє місто Чорногорії, воно розташоване на кордоні з Хорватією. Нам дали годину на огляд і сказали, що можна подивитися фортецю і головну площу з церквою. Гранати. Маленькі зав'язочки. Сил в нас уже було мало, але ми все одно пройшли ці 300 сходинок до головної площі. Нам казали, що коли ви пройдете оці 318 ступенів, цей бювет буде для вас нагородою. Гарно. У церкву я зайшов, але там просто скучна. Нема на що дивитись. Цей знак мені сподобався більше. Наступний ранок почався не з кави. В цей день ми вирішили їхати в саме велике місто на узбережжі – Будва. Ну, їздити без зупинок тут неможливо, тому спочатку ми зупинились, щоб подивитися ось цей класний пляж, а потім зупинились ще один раз. Колись у 90-х моя мати виписувала якийсь журнал, чи купляла там, і в ньому були сторінки для туристів. І тоді я побачив це місце і думав, що колись я сюди обов'язково попаду і побачу його вживу. Так ось, пройшло якихось-небудь там 30 років, і я тут на Святі Стефані. Це головна візитна карточка Чорногорії, яка дивиться на вас з усіх туристичних журналів і проспектів у світі. Колись це було рибацьке селище, але в 1957 році керівництво Чорногорії виселило людей і здало в довгострокову оренду цей острів мережі отелів. Тому зараз це отель лакшері класу. Але на даний час він не працює. Так, сьогодні ми таки перший раз за весь відпочинок знайшли ось що. Ресторан національної кухні. Я завжди куштую все національне, але тут його навіть ніхто не пропонував. І ось Вікторія, вона сьогодні в платі, у неї день народження, вона хоче ресторан і хоче бахнути.
Що можу сказати з цікавого, це те, що в ресторані традиційної кухні з традиційних страв мені дали вибрати аж з 3. Чи, мабуть, навіть з 2. Це тушене м'ясо в горщиках з овочами. Ось така от традиційна кухня в Чорногорії. Такі от маленькі пляшечки і така велика Вікторія. Що там, як вино? Параша, так? Офіціант вислухав побажання з приводу вина. Я просила напівсолодке, тому що я не дуже полюбляю сухе вино, але приніс сухе. Нам принесли нашу традиційну їжу. Я понюхав свою. Мені не сподобався запах. Таке собі. Фу. Вікіне пахне гарно. Будемо куштувати. Як воно тобі на смак? Ну, в общем, це так. Дуже хорошо зварили м'ясо, що воно аж розпадається. І накидали туди овочів. Крім солі, там нічого нема, ні спецій, ніяких таких приколів, навіть чесноку. Ну така, знаєте. Це не кати на якусь національну їжу, як на мене. В рейтингу національної їжі це поки саме худший із цих країн, де я був. Тільки що ми були у преміум супермаркеті. Що ми можемо сказати? Ми купили морозиво. Морозиво у преміум супермаркеті в рази менше, ніж в звичайному АТБ. Якось так воно тут не дуже розвинено, мабуть. Але отаке якесь симпатичне. І смачне. І не дешеве. У Будві Вікторія прийшла дивитися старе місто. Я чомусь думаю, що воно стало базаром. Це місцевий пляж, який називається Могрен Біч. Пляж був тут гарний, водичка була красива. Веля врата. Головні врата. Так, я був правий. Це базар. І кафешки, і кав'ярні. Звісно, що робити тут не було чого. Тому ми швиденько пробіглися і пішли до стіни, там хоча б був вид на море. З цікавого можу розказати, що в цей день, спочатку в ресторані, а потім у цьому ж ринку, я перевірив одну цікаву річ. Якщо розмовляти з чорногорцями на українській мові, то вони тебе розуміють. До речі, в цю відпустку ні разу я не користувався перекладачем Google. Ну, тут, проходячи через цей хитрий прохід, можна побачити балерину. Це знак міста Будва, і він присутній на багатьох магнитах тут. Гуляючи по цим переходам, мені дуже хотілося купатися. Але згадуючи, як далеко стояла машина, купатися вже не хотілося так сильно. В Будві велика проблема з паркувальними майданчиками, тому машину ми залишили десь в кілометрі від центру міста. А я, як вірна дружина, чекаю його ось тут. Давай назад. Бігом, кажу, гулять. Давай, давай. Давай сюди. Come on, baby, come on. Ми от ходили все у Будві, то що планували. Я там ходив, облизувався на море. Ну і нарешті Вікторія дала команду, що можна і нам купатися. Тому ми приїхали на той пляж, який бачили зранку. Пляж має назву Посейдон.
Отака водичка. І тут отака така мілка галька. Не пісок і не галька, щось таке середнє. Ти... Да, ти поняла, чому ми не будемо в Будві? Водичка холодніша, ніж у нас там. Є різниця. Ну красиво. Ой, вода! Холодная, сука! Вода така прозора, що я навіть не пам'ятаю, де була така прям прозора. Тут навіть під водою видно вдаль. І як завжди, Вікторія каже, що знімати треба завжди, коли вона робить вид, що пливе. З днем народження! Нульовочка. Також тут присутнє отаке цікаве подводне полювання. Для тих, хто думав, що в Берліні дорогий туалет. Ні. О! Ось Будва. Як вам сходити в туалет за 70 гривень? Продовження дня народження Вікторії ми пішли у рибний ресторан. От така от тарілка розміром з пів Вікторії з пастою. А мені дали такого маленького сібаса. Ну так от моя рука, щоб розуміли, да? Кожен раз, коли я йду в рибний ресторан, я думаю потім, ну краще б я туди не ходив. От не вмію я наїдатися рибою. Мені, щоб наїстися рибними ділами нормально, це треба кучу з'їсти. От сьогодні я наївся, майже наївся, але вийшло це все у нас на двох, ну майже 100 євро. Ну якось так. Трохи вечірнього променаду. Вікторія сидить. Зараз у нас ранок, ще навіть 9-ї нема. Ми їдемо сьогодні у місто Котор, яке вважається найстарішим містом тут у Чорногорії, яке залишилося, скажімо так, у первозданному вигляді. Як і всі інші міста Чорногорії, Котор також має проблеми з парковкою. Нам в цей раз прийшлось 2 рази об'їхати все місто навкруги, щоб знайти місце для своєї машини. Це крутиться, щоб підняти оці. Та ти що, місток? Да. О, а це що, глянь? Ти глянь, як мої яйця стали. Старе місто Котора виявилось набагато більш автентичним, чим, наприклад, в Будві. Тому сюди возять багато туристів. І якщо ви подорожуєте на лайнері, то в Чорногорію він заїжджає у Котор. Те, що було до цього, я знімав о 9 ранку, а отак от воно все виглядає у 9:50. Туристів просто товпи. Вік. І це була найгарніша набережна, яку я бачив в Чорногорії. Ага. Радість для баби Зіни. А навкруги у Котора шикарні гори. Як каже один мій друг, бути біля криниці і не напитися, то не можна. Тому, будучи на пляжі в Которі, ми таки вирішили в ньому скупнутися. Ми зараз у Которському заливі. Тут водичка відрізняється від тої, що ми були вчора. Вчора ми були в Будві, там відкрите море.
У відкритому морі вода більш прозора, більш блакитна, більш солона. Тут вона така трохи зелененька, але тепліша набагато, ніж у відкритому морі. Поряд з Котором ми приїхали на фунікулер, який відвезе нас у національний парк Ловчен. Так це виглядає. Ось Вікторія чекає нашу кабінку. У нас приватна кабінка, ніхто до нас не забуде сідати, є навіть сюди. Тому що ми стрьомні. Це по-перше, а по-друге, ми купили електронні квитки, тому у нас тут пріоритет у всьому. Окрема черга, окремий прохід, ну і окрема кабінка. Коштує фунікулер недешево. Але якщо їхати сюди на авто, потрібно їхати по тому самому серпантину, по якому я спускався, коли приїхав тільки в Чорногорію. Після цього я вирішив заплатити за фунікулер. Ми майже приїхали. Вікторія панікує. Ну, високо, трошки страшно. Та й не трошки, блін, чесно, страшно. Ну ось на яку висоту нас підіймали. Після жаркого Котору тут було класно. Температура біля 20 градусів. Тут на горі ми вирішили прогулятися. Ось такі панорами тут. І на такій висоті у горах от такі класні дороги. В середньому на прогулку по парку Лочин потрібно планувати десь 4 години. Але так як машини у нас не було, а Вікторія погано себе почувала, ми обмежилися тільки одною площадкою. Не ходили не в монастир, не в селення Негуші. Це ракія для Вікторії. Ми приїхали в таке цікаве місце. Тут у людини ферма своя з вирощування устриць. Устриць я ніколи не куштував, але вирішив, що зараз я спробую одну. Виглядає гарно, але я дуже сумніваюся, що ця їжа мені сподобається. Ну, ми знімемо спочатку, як Вікторія це буде куштувати. Та хорош, вона там уже все. Прикольне, слизьке таке. Ну, нормально, їсти можна. А за 3 євро штука? Ну таке. Ага. На піську схоже. Ну як? На смак. Ділися враженнями. Херня якась. Так, ну і після нашого досвіду з устрицями я спитав, нормальна їда і їжа є. І нам ось. Це Вікторії зробили з мідіями пасту, а мені мідії у білому вині. Отак. Соус тут як супчик. Тобто його наливаєш, їш, хлібчик є. Ну, це смачненьке, це не устриці. Я дозволити собі не можу, так як я водій. А Вікторія може дозволити скуштувати ракію. Я нюхав. Пахне вона як палінка в Румунії. Вікторія зараз скуштує, нам і все скаже. Міцна. Горлечко обжигає, буду закусувати. Ну і щоб не тратити час на переїзди, тут же у Доброті, там де ми їли устриць, ми пішли на пляжик. А ось і пляж у Доброті. Швепс. Гарно. Ну, не п'яно. Накопавшись як бобри, їдемо в отель.